Нестандартний корпоративний одяг, яскраві світшоти одягли працівники Підгайцівського центру первинної медико-санітарної допомоги. На прийом до лікаря прийшла Ольга Бондарук із донькою Євою. Каже, що яскравий одяг персоналу центру їй сподобався. Маю трьох дітей маленьких. Я думаю, що коли вони побачили, би не так боялися би заходити в кабінет. Я вважаю, що яскраві кольори дуже піднімають настрій. Думку Ольги підтримує і 12-річна донька Єва. Я і так не боялась лікарів в білих халатів, а зараз тим більше. Моїм молодшим братам та сестрі дуже сподобається цей одяг. Директорка центру Ольга Гунько каже, вирішили, що персоналу буде комфортно, а яскраві кольори поліпшуватимуть емоційний стан як пацієнтів, особливо дітей, так і самих медиків. Вирішили подумати, як зробити роботу наших працівників комфортною, щоб було і гарно, і тепло. Іноді дітки самі знають, що якщо лікар в білому халаті, зараз буде боляче і неприємно. Тому ми вирішили розвіяти міфи і показати нашим діткам, що ходити до лікаря не страшно, і іноді навіть весело. Від медичного спецодягу білих халатів у центрі не відмовились. Для певних процесів він обов'язковий відповідно до вимог інфекційного контролю, говорить головна медсестра Катерина Годунок. Є певні вимоги до одягу, в яких проводяться маніпуляції, наприклад, профілактичні щеплення або введення ліків. Пацієнти реагують по-різному. Пацієнти старшого віку здивовані. У кольорових светрах медики працюють другий день, поки пацієнти реагують позитивно, сказала директорка центру медико-санітарної допомоги Ольга Гунько. Раніше спецодяг медики купували за власні гроші. Цього разу світшоти придбали за кошти центру. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.